Гайда зі мною. Так, не дивуйся. Труснув він головою, зауваживши, як поповзли вгору брови малюти. До вечора я все вирішу. Оргач ти класний, та й іміджмейкер не останній. А у нас з іміджем особливо міжнародним, сам розумієш. Поїхали, га? І грошей заробиш, і каракуми свої улюблені побачиш. Вони ж тобі колись були до вподоби. Пам'ятаєш цірководневі печери? А наш тренувальний табір в горах? Геворг поляскав по кишенях, повішаний на спинці стільця куртки у пошуках сигарет. Скораш відсунув чашку і нахмурився. А вже ж, хіба таке забудеш? Не тільки печери і пустелю згадую. Я й гулю пам'ятаю, царство її небесне. Так, домовлялися ніби, що про сумне сьогодні не будемо, клацнувши запальничкою, сказав Геворг. Ну то що, надумав? Тоді давай мені свій паспорт, і я побіжу. Катьку беру на себе. Ти ж знаєш, кого-кого, а жінок вірмени умовляти вміють. Скураж поскріб злегка зарослу щетиною щоку. А що? Може, і справді? Де тільки авантюристи не пропадали? Зрештою, туркмен-баші так туркмен-баші полетіли. Оце, друг, я розумію. Блиснув білозубою усмішкою амірян. Збирання було недовге. Катерина, призвичайна до частих від'їздів чоловіка, особливо й не протестувала, а беручи до уваги некращий стан сімейного бюджету і знаючи від Лари, що останнім часом Геворг заробляє непогані гроші, навіть зраділа. В нинішній вовчий час жити без заначки страшнувато стало. Та й малюті варто було на якийсь час вирватися із Москви, змінити обстановку, позбутися від своїх важких думок. Спецрейси відправляються завжди без затримок. Добре пити почали ще в вібзалі, але це були тільки квіточки. Бо Домодєдова земля чужа, а люди Азії на чужині стримані. Мало що. Однак варто було шасі відірватися від землі, як високі гості відчули себе дома і розслабилися остаточно. Намагаючись не губити нитки розмови, Скураж нишком з цікавістю розглядав незвичайне внутрішнє обладнання лайнера, що був багато оздоблений справжніми туркменськими килимами, вочевидь ручної роботи, і портретами Сапармурада Ніязова. Священий образ був усюди, в кабіні пілотів, на двері приміщення для стюардес, у всіх салонах літака, на обкладинках журналів і рекламних проспектів, розкладених на кріслах. Створювалося враження незримої присутності цієї великої людини. Магія наочної агітації, що в церкві, що в колишні часи у палацах культури, що в цьому літальному апараті, який свердлив простір, робили свою одвічну справу. Вождь, як і Бог, був усюди, навіть всередині тебе, особливо на нетверезу голову. Складалось враження, що він усе бачить, чує і за все змусить тебе відповідати. Запам'ятайте, шановний Малюто Максимовичу, відсьорбуючи з піали запахущі Хенесі, повчав секретар Національної ради безпеки Бектмен Бішіїв, сучасна Туркменія – це країна незайманої моральності і абсолютної тверезості. Генієм Туркменбаші ми найближчим часом за основними показниками перевершимо Росію, а відтак і Америку. І це не порожня балаканина, це абсолютно зважена заява державної людини. Дайте нам час, і араби зі своїми еміратами
будуть відпочивати. Для цього у нас є всі можливості. Я радий, що ви з нами. Тихо, товариші. Надамо слово новому членові нашої команди. І взагалі я порадив би всім, кожному за свою лінію, придивитися до цієї достойної людини. Прошу вас, пане Скураш. Малюта розумів, що від цього тосту може залежати багато що. Так уже влаштоване чиновницьке життя, що іноді одна вдала пиятика дає більше результатів, ніж тижні копіткої роботи. Щиро вдячний, шановний Бекмене Абишевичу, за можливість підняти цю благодатну піалу в оточенні таких поважних людей. Не приховуватиму, що хвилююсь, і в міру того, як цей небесний скакун найближче до милої моєму серцю Туркменії, країну моєї армійської юності, моєї першої любови і гіркоти її трагічної втрати, серце моє калатає все сильніш і сильніш. Та не лише образи далекого минулого переповнюють мене. Звичайно ж, найбільше мене хвилює майбутня зустріч з керівником вашої держави, котрий своєю волею в найтяжчі часи згуртував націю, повів її за собою і досяг справжніх, а не міфічних результатів. Мудрість і сила великої людини у її рідному народові, вірними синами якого є всі тут присутні. Тож давайте вип'ємо за великий туркменський народ, котрий так самовіддано любить свого туркменбаші. Тостом нові знайомі, схоже, залишилися задоволені. Геворг, щоправда, потім шпигнув, мовляв, дивись, щоб у тебе від реднощів до великого не зарізали прямо біля трапа літака. Час польоту промайнув швидко, але вони встигли подрімати, тож по прибутті в аеропорт усі виглядали бадьорими і свіжими, мов хрусткі огірочки, і якби не трохи пом'яті фізіономії, можна було б вважати, що ніякої пиятики й не було. Правда, люди, здавалося б, зовсім недавно, об'єднані загальним застіллям, позирали один на одного з легким острахом, про всяк випадок намагаючись достеменно згадати, хто що казав у літаку, тривожне відчуття дискомфорту і вічних сумнівів. Чи правильно тебе зрозуміло? Чи так був витлумачений будь-який жарт чи натяк? Тож перша половина робочого дня його недавніх товаришів по чарці, а нині державного люду, мене не лише в боротьбі з головним болем і нестерпною спрагою, але й у гризотах. Однак праця все поглинальна, виснажлива, здатна висмикнути все нутро, пані праця поступово заганяє всі тривожні сумніви кудись глибоко, де вони, поступово накопичуючись, робитимуть свою страшну справу, щоб колись виплеснутись інфарктом чи, гірше того, інсультом, цими незмінними супутниками кар'єрного росту відповідальних працівників. Скураш відразу помітив, що Ашхабад, особливо його центральна частина, змінився до напізнання. Звично запиленої брудної колоніальної провінції він перетворився на квітуче, яскраве, доглянуте місто, на справжню східну казку. Нові будинки, широкі проспекти, що вилискують склом офісних будівель, водограї, парки, сквери і численні пам'ятники головному туркменові і його батькам ніяк не хотіли поєднатися в малютиній голові з малюнками минулого. Видраєний, незважаючи на весну, до гаспецького блиску асфальт по-європейському затишно шурхотів під колесами машин.
Легкий вранішній туман і теплий рум'янець сонця, що сходить, надавали містові якоїсь загадкової, особливої вагомості. Геворг увесь час щось говорив, показуючи руками то праворуч, то ліворуч. До Малюти долітали тільки окремі уривки фраз про посольства, банки, ганебну втечу Соросла і ісламських фундаменталістів, ще щось, але він ніяк не міг зосередитися. Малюта поринав у далеку минувшину. Після трьох діб блукання по оскаженілих каракумах вони молоді спецназівці, вишмагані піском, видублені нічними холодами, звиклі харкати кварцевим пилом, від якого не рятували жодні пов'язки, нарешті дісталися на високі гір і, переваливши через них, опинилися на березі Каспію. Солона вода давала полегшення лише в морі. Варто було вибратися на берег, як тіло під палаючим сонцем миттєво покривалося дрібними кристалами соляної паморозі і ставало схожим на пересолену стару воблу. Треба було шукати прісну воду. На сході вода завжди ховається від стороннього ока. В пісках її знайти практично неможливо, хіба що сам підземний потік виплеснеться убогим струмочком на кам'янисте ложе, зібравшись на величке озерце, радше схоже на звичайну велику кальожу. Виростуть по берегах покручені вітрами і спекою деревця з убогим листям, твердолистяні кущі з гострими голками колючок перегородять шлях піску, і ледь живе трава з якимись вусиками і ланками-корінцями почне вперто дертися по камінню. Поряд з оазою люди з давніх давен копали колодязі. Ці місця вважалися священними, і вбивство в оазі, як і будь-який інший злочин, вважалося у місцевих мешканців найбільшим блюзнірством. У горах з водою було простіше, якщо, звичайно, це не кам'янисті пустелі. Тут насамперед слід було відшукати гірську розколону з пишнішою, ніж навкіл, рослинністю і шукати на дні дрібну рінь як основну ознаку того, що колись тут була вода. І якщо вам пощастить, то за 5 хвилин роботи малою саперною лопаткою неглибока ямка почне наповнюватись жаданою вологою, проте її могло вистачити лише на те, щоб угамувати спрагу та трохи обмити обличчя. Натягнувши на голе тіло продублений потом комбез і всунувши ноги в розжарені черевики, Малюта побрів схилом до зарослей сизого чагарнику. Метрів за 50 під ногами запетліла ледь помітна стежка. «Виходить, ми на правильному шляху», – подумав Скураж і наддав ходи. «Просто так стежки в горах не народжуються. Тут вона, очевидно, не звірина, а саме людська дорога, звиваючись, видрається вгору. Невдовзі, вихопившись на невеликий каменистий гребінь, він побачив просто перед собою внизу гарне гірське джерело, затисно сховане в крихітній улоговині серед розпечених від сонця гір. Дерева й кущі з миршевим зеленим листям, неначе виснажені спрагою кочівники, безладно юрмалися біля самої води. Він обернувся назад, аби покликати інших, і здивовано помітив, що відійшов досить далеко. Хлопці вже встигли розтягти тент і, виставивши охорону, влаштувалися на відпочинок. «Той хай», – подумав Скураж, обережно спускаючись до жаданої вологи, «хоч спокійно скупаюся в чистій воді». Опинившись на березі, він з цікавістю почав оглядати дивовижне водоймище. У місцевостях, де води не бракує, якось і в голову не прийде
розгадувати хитру механіку народження джерела в пустелі ж, де саме слово «вода» звучить як чарівне заклинання, кожна калюжа викликає почуття невимовного захвату. Малюта, обережно ступаючи, обходив це нерукотворне диво природи. Води було багато. Вона витікала могутнім потоком із-за великої сірої скелі, наповнювала глибокий природний басейн і з шумом ринула вниз. Одначе спека і сіль, що роз'їдала шкіру, примусила його перервати свої дослідження. Він хутко роздягся, набрав повні легені повітря і, вже перечуваючи занурення в блаженну прохолоду, приготувався до стрибка, коли почув. І почав гарячково озиратися довкола. Тоненька чорнява дівчина стояла на виступі скелі, за якою било джерело. І хто ж її, цікаво, тут п'є? Малюта з цікавістю розглядав юну аборигенку. На дівчині був синій закритий купальник. Непростива сміливість для тутешніх місць. Люди п'ють. Це одне з найбільших природних джерел води на цьому березі Каспію. Вода водогоном спускається далеко вниз, майже до самого міста. Труби старовинні, з твердого каміння, так що вода дуже не нагрівається і не втрачає свого незвичайного смаку. А якщо ви хочете викупатись, треба обійти Аржансу ліворуч, там невеликий водоспад, овечі ванни. Натягувати комбінезон на лепке тіло не хотілося, тому постукавши про всяк випадок черевиками об камінь і переконавшись, що їх за час короткої розмови з незнайомкою не вподобали під житло спритні скорпіони чи ще якась пустельна пугань, він узувся і поспішив у підказаному напрямку. Так в його життя війшла Гуля. Горде і чуйне створіння, чиє тіло пахло сушеним мигдалем, а долоньки – стиглим гранатом. А потім був рік божевільних листів. Ці листи у великій прив'язаній шпагатом коробці донині зберігаються в нього десь на антресолях. Ну а далі? Далі було падіння в безодню. І мовчання – його нескінченні дзвінки, незнайома мова, нарешті в трубці хрипкий голос її батька. «Не дзвони сюди більше, чуєш? Не вберіг я твою наречену, офіцере. Нема більше Гулі. Вбили Гулю. Агов, друже, приїхали. Та ти спиш чи що?» Ображено термосив його Амірян. «Я йому тут солов'єм заливаюсь, а він спить, мов, тарбаган. Вибач, Гаворку. Вибач, брате, щось на мене нахлинуло таке відчуття, ніби вчора все було. О, це ти мені пробач, я не подумав, даруй. Давай так, ти поки відпочивай, можеш по місту поблукати. До вечора все з тобою з'ясується, я на зв'язку. Тільки не пий більше. Викликати можуть будь-якої хвилини, і жодних крамольних висловлювань на тему того, що бачиш і чуєш», прийшовши на шепіт, продовжив Геворг. «Не тільки вголос, навіть думати про подібне не смій. Ні на мить не забувайте, в дуже вільній країні». Ну, наче все. Найвища аудієнція була призначена за 2 дні. В місті стояла жахлива спека, і весь цей час скураж проскнів у номері, який, на щастя, виявився цілком пристойним, з усіма вигодами, а головне – обладнаний кондиціонером. Вранці Малюта ретельно поголився, поснідав і, вдягнувши костюм, прискіпливо оглянув себе в дзеркалі.
палац батька всіх Туркменії, зведений французами, підносився химерною озією на безлюдній площі, обнесеній високою ажурною огорожею, за якою не було видно ні деревця, ні людини. Уважно вивчивши малютин паспорт, воротар кудись зателефонував, після чого замок клацнув, і кована стулка відповзла ліворуч. «Проходьте», – сповістив металічний голос із схованого динаміка. Малюта зробив три кроки всередину забороненого кола. «Зупиніться і чекайте. За вами прийдуть», – наказав голос. Цікаві порядки. Чекати довелося досить довго. Сонце було майже в зеніті, і, незважаючи на ранню весну, добряче припікало. Малюта вирішив зняти куртку. Цівочки поту вже неприємно струменіли по хребту. Без попереднього огляду верхній одяг знімати заборонено, проляскало залізне говорило. Пам'ятаючи напучування приятеля, що з охороною сперечатися собі дорожче, він почав уважно роздивлятися вигадливе ковання град, витонченість яких перевершувала пітерські і паризькі аналоги. На його щастя, доріжкою до КПП вже неспішно йшов якийсь чоловік. Знову зазирнувши в документи і переконавшись, що перед ним саме він, Скураж Малюта Максимович, прибулий нарешті запропонував змоклому відвідувачеві прийти до палацу. Після того, як Малюта роздягся в гардеробі, його обдивилися за допомогою рамки, потім пильно обшукали і вилучили все металічне, ключі, телефон, годинник і навіть блокнот з авторучкою. «Блокнот і авторучка мені можуть знадобитися, певно доведеться щось занотовувати», – почав було Скураж. «У вас буде така можливість», – прозвучала лаконічна відповідь. Далі його повів інший поводир, як дві краплі схожий на попереднього. Система руху залишалася тією ж. Малюта попереду, а трохи позаду – супровідник, що віддавав команди. «Піднімаємося по сходах, повертаємо ліворуч, стоїмо». Нарешті вони дісталися до величезної кімнати, яка настільки вражала своєю пишнотою, що приймальне її назвати можна було дуже умовно. «Шановний Малюта Максимовичу, я помічник президента. Вам доведеться трохи зачекати, а поки що, оскільки ви людина у нас нова, дозвольте мені пояснити деякі особливості нашого східного етикету. Ви вже не ображайтесь, він тут свій, багато в чому відмінний від європейського. Своя, так би мовити, специфіка в усьому, великому і малому. До зали для офіційних прийомів вас буде супроводжувати високопоставлений працівник адміністрації, котрий вас відрекомендує президентові і в разі необхідності зможе допомогти в скрутних ситуаціях. Вітати президента! Відповідати коротко, лаконічно. Після закінчення прийому теж мовчки вклонитися і, не повертаючись до президента спиною, вийти. Ну ось, мабуть, і все. Хвилюватися не слід. Я переконаний, що все буде гаразд. Знову підійшли працівники охорони з ручними металодетекторами. Малюту ще раз ретельно обшукали і провели до сусідньої кімнати вже менших розмірів. Як не дивно, що ближче він просувався до тронної зали, як про себе Скураж охрестив зал прийомів, то сильніше він хвилювався. Може, йому передалася неелектризованість навколишніх
Можливо, причиною була нервотріпанина через довге чекання цієї зустрічі. Але він хвилювався, як курсант-випускник, що тягне на червоний диплом перед держіспитом. «Здрастуйте, я ваш супровідник», – торкнувши малюту за плече, промовив повнявий середніх літ чоловік із сильним азіатським акцентом. «За кілька хвилин ви удостоїтеся великої честі спілкуватися з однією з найвидатніших людей світу. Я буду йти трохи попереду вас, підійду до президента, поцілую йому руку, передам ваше резюме, назву ваше ім'я по батькові і прізвище. Пробачте, а мені теж треба буде цілувати президентові руку?» – розгублено спитав малюта. «Жодному разі. Цей прадавній східний ритуал лише для обраних, для людей найближчих, наближених до владаря, адже лише своя собака лиже руку господаря». Малюту вразило, з якою гордістю і гідністю були промовлені ці слова. Поза сумнівом, цей старий чоловік щиро вірив у те, що говорив, і пишався цим. «Господи, невже й ми доживемо до такого?» З Куреша потягло перехреститися. «Усе, заходимо». Малюта не помилився. Це дійсно була справдешня тронна зала. Велика, продовгувата кімната з височезною стелею. Ліворуч довгий стіл для нарад. Навпроти входу на досить таки високому помості стояв різьблений стіл, за яким на позолоченому кріслі сидів батько всіх туркменів. У міру того, як вони наближалися до цього столу, малюті починало здаватися, що людина, яка сиділа за ним, ставала все більшою, а він сам перетворювався на якогось ліліпута. Коли до помосту залишилося кроків 3, супровідник, не повертаючи голови, прошепотів: «Вам стояти». А сам спритно піднявся по 2 приступках, виконав згаданий раніше ритуал, тобто припав на одне коліно, смиренно поцілував височайшу руку і голосно промовив: «Скураж, Малюта Максимович, прибув служити вам і великій Туркменії». Туркмен Баши випромінював світло, яке наче лилося з його чола і сяїло в численних гранях діамантових перснів, нанизаних на його пальці. «Кланяйтесь, кланяйтесь!» – прошепів поводир, що стояв ззаду. Малюта глибоко вклонився і, пригадавши інструктаж, втупився очима просто в обличчя Туркмен Баши. «Славне ім'я, Малюта!» Дивлячись вище його голови, промовив господар країни, відтак не удостоївши поглядом візитера, звернувся до когось невидимого: «А цей Малюта хороша людина?» «Хороша, Туркмен Баши, хороша!» Прозвучав звідкілясь зверху мелодійний голос. «О, Господи, чортівня якась! Буцімто йому сам Аллах відповідає», – майнуло в голові у Скураша. «Ти чув, що про тебе кажуть?» Як і раніше, не дивлячись на нього, промовив великий Рухнамі: «Раз хороший, іди і працюй. Тільки пам'ятай, що для лихих людей у нас у Каракумах піску ще багато залишилося». «Кланяйтесь і відходьте, відходьте», – прошепіли ззаду. Тож, заткуючи і вклоняючись, мов китайські бовванчики, вони покинули залу. Пам'ятаючи інструкції Геворка, Малюта подякував усім за надане сприяння, пообіцяв не забувати до гробу їхню доброту і піклування, завдяки чому він сподобався бачити найвидатнішого із земних жителів. Йому вторували тими ж діфірамбами. Виявляється, він сподобався президентові
і в нього є всі шанси зробити непогану кар'єру в цій країні вічно щасливих людей. Лише закованими ґратами Малюта поступово почав відчувати реальність. Небо, сонце, людей, що кудись квапляться і старанно оминають площу з безлюдним красеним палацем, котрий населяли якісь темні сили, що уярмили цю країну і перетворили людей на покірних і безмовних рабів. На сусідній вулиці його чекав Амірян. Ну, як, друже, враження від зустрічі з нашими гоблінами? Поїхали, Геворку, до крамниці. Візьмемо горілки та й гайнемо кудись у гори і нахлищимося. Це просто якийсь фініш. Руки цілують. Ти уявляєш, у мене таке відчуття, ніби я щойно повернувся з лігвища цих, як ти їх там зараз назвав, гоблінів чи що. Уявляєш, я навіть був удостоєний що найбільшої честі споглядати їхнього ватага. Ти знаєш, що він мені сказав? Щось ти, друже, вельми нервовим зробився після високої зустрічі. Це, брате, близькість пустелі, мабуть, дається в знаки. І давай домовимося, стишивши голос і ледь не силком заштовхуючи приятеля в машину, промовив Геворг. Кричати на вулицях у нас не заведено. Це може бути розцінно, як порушення громадського порядку. Сідай і поїхали. Працювати треба, а не горілку пити. Не все так погано, як тобі здається. Вже велено перевести тебе в один з президентських... у лобове скло. Йому було соромно за свою хвилину слабкість. А що, власне, відбулося? Чи тобі з ним дітей хрестити? Відпрацюєш свою тему, бабки одержиш і в Москву. А урюки хай самі розбираються, хто і як ними править. Теж мені борець за демократію Азії знайшовся. Отже, кажеш, гобліни тобі наші не сподобалися, перевав його роздуми Амірян. Тільки я тобі ось що скажу, друже. Наші від інших, зокрема і ваших, мало чим відрізняється. Мені останнім часом взагалі здається, що відбувається активна трансформація усієї нашої цивілізації, а ми, мов сліпі, цього не бачимо. Може, ти і справді маєш рацію, що дійсно слід очікувати світової кастрації християнських цінностей та створеної на їхній базі культури. До чого це приведе, невідомо. І яка сила вилізе з-під уламків старої Атлантичної Європи, ніхто знати не може. Та, схоже, особливо й не прагне дізнатися. А отямляться, боюся, пізно буде. Одначе, ймовірно, що це буде сила, нам глибоко чужа і ворожа. На жаль, про це мало хто здогадується. Так, одна примара вже колись блукала Європою. А яка її замінить? Одному гоблінові відомо, перервав Малюта, а те, що світ наш в надломі. Особливо виразно видно на прикладі творчих особистостей. Ти глянь навколо. І в літературі, і в малярстві, і в кіно, і навіть на нашому помийному телебаченні, якщо й випливає щось талановите, то обов'язково чорнуха суцільна, чи такий авангардний злам, що жити не хочеться. Світ справді прискорено сповзає з реалістичних критеріїв, а деформоване мистецтво неминуче породжує деформовану свідомість. Сьогодні практично в кожному офісі, та що офіси, в мільйонах квартир, на стінах висить таке каліцтво, що вслід за очима мізки розбігаються. А люди ж це бачать щодня. Вони під це їдять, сплять, трахаються, помирають.
Пізнаю давнього сперечальника і досвідченого схоласта. Засміявся Амірян. Я пам'ятаю, як ти ще в училищі всьому взводові голови морочив, доводячи спочатку первинність духу, а потім первинність матерії. Я б, звичайно, і сьогодні з величезним задоволенням посперечався про нелюбі тобою неореалізми, та голова зовсім іншим забита. Гобліни гоблінами, а працювати все ж треба починати. Завдання сьогодні вже одержане, і умови виконання оголошені. Великий хазяїн вирішив, що про нього мало говорять у світі. Уже так і зовсім забути можуть. Ось тобі пропонується придумати нагоду для солідного міжнародного скандалу в рамках закону і правил пристойності, певна річ. Виконаєш роботу, одержиш 20 тисяч американських тенге і дранг на гаус. Так що, бачиш, не завдання, а справжня дрібниця. Ти це серйозно? Вразився Малюта. Куди вже серйозніше. А мені, між іншим, умови для розумового процесу тобі наказано створити. Зараз їдемо за місто в нові готелі. Це щось на кшталт розкішних віл для дуже високих гостей. Але затям. В обслузі там простих людей немає, а всі приміщення так гарно обладнані, що в них все видно і чути, навіть в клозетах і лазнях. Оце Геворгджане прислужив, так прислужив, засміявся Малюта. Ну, вже чим багаті. Ти ж, сподіваюся, не забув бойового кличу крилатої піхоти, підморгнув Геворг і жартівливо штурхнув його в плече. Ще пак. Нема завдань нездійсненних. Ну ось і здійснюватимемо. Лише на годинку заїдемо до мене в офіс. Хоч подивишся, як я влаштувався, заодно без підглядачів пообідаємо і потроху вип'ємо. Амірян уже давно серйозно займався конструюванням стійких фінансово-економічних систем і був визнаний авторитетом у цій сфері. Колись дуже давно, коли саме слово «бізнес» звучало як страшна лайка, Малюта міг годинами слухати міркування приятеля на далекій, не зовсім зрозумілій йому темі. Однак в устах цього величезного вірмена важковимовні економічні формули набували рис якоїсь надзвичайно складної і заворожливої поезії, у якій усе чарівним чином, як у трактатах алхіміків, перетворювалося на гроші. Посиденьки їхні годинкою, звичайно ж, не обмежились, а позначення спиртного за старовинною міркою потрохи обернулося майже кілограмом вогняної шолтанської води на брата. Бенкетували, щоб нікого особливо не бентежити, прямо в кабінеті родоначальника туркменського економічного феномена. Над підгулялими друзями на всю стіну палакотіло різнобарвними лампочками Каспійське море, майбутнє економіки і примарна надія країни. До ночі все вже було переговорено і перезгадано. Малюта осоловіло, дивлячись на карту, неслухняним язиком ляпнув. Геворгджане, а може запропонувати великому, хай продовжить Аллах його роки, переділити по-своєму шельф Каспію, а то підступним сусідам усе, а бідних туркменів я в колишні часи знов обтиснули, га? Послухай, а ти розумний? Ця ідея багато чого вартує. Повір на останньому на планеті економістові. Позіхнувшись хрустом, потягнувшись, відгукнувся Геворг. Але всі ідеї, друже, залишимо на завтра. А зараз
а зараз, намагаючись надати п'яному голосові особливого урочистого звучання, провістив він, я повезу тебе, брате, до найчарівніших гурій цих колись диких місць. Одначе підвестися із-за столу ні один, ні другий уже практично не змогли. Зрадницька підлога так і норовила вислизнути з-під ніг і скинути доблесних джигітів, мов норовиста кобилиця. Як у всякій солідній пиятиці, особливо військових і держчиновників, курії, гечі, путани, словом, дівчата, є, як правило, персонажами міфічними і приходять до богатирів, стомлених нерівною боротьбою з зеленим змієм, винятково в міцних снах. На ночівлю друзі влаштувалися прямо тут же в кабінеті, де, на щастя, зручних канап було аж цілих три, а вощадного Аміряна, такого ж, як і Малюта, кочівника, запасні комплекти білизни і зубних щиток завжди були. Наступного дня, як і личить людям з армійською закваскою, приятелі прокинулися рано і, як не дивно, з досить тверезими головами, щоправда, з добрячими пом'ятими фізіономіями, зате з невгамовною жагою діяльності. Малюта, що ліниво потягався під ковдрою, якомога віддаляючи момент бузовірського насильства над своїм коханим тілом, котре, на жаль, неминуче повинно було принести в жертву новому дню. А поки тривав цей сакральний процес, невтомний вірменин уже завзято мордував свій комп'ютер, що жалібно попискував. «Ну що, друже, вставай, подивись, як твій вірний приятель зуваш, з важкенькою головою, що сили строчить, заробляючи тобі свій гонорар. Та тут, як не крути, тобі ще й премія світить. І велика», – мляво відгукнувся Малюта. «Будь спок, преміальні у шефа щедрі, як сонце в пустелі. Головне – своєчасно в тінь ушитись. Іди, читай і прав свій звіт. До речі, телефонувала Лара і передала, що тебе терміново розшукує дружина. Твій мобільник у нас відключили. Так, про всяк випадок». «Я щось не второпаю. Ти що, справді погодився щодо ідеї з шельфом?» Відкинувши ковдру, здивувався Скураж. «А вже ж! Ти навіть собі не уявляєш, в яку ти масть улучив. Саме в корзину. Буквально післязавтра до нас приїжджають з офіційним візитом наші головні газовики і нафтовики на чолі з Бимом Захаровим, чим не нагода сповістити всьому світові про кровну народну кривду. Все. Давай, чехлуй з текстом», – підвівся за стол Геворг, а я поскакав до прем'єра на п'ятихвилинку. «Але ж ти молодчага, з тобою працювати, мед пити. Може, залишишся попрацювати на так званій постійній основі?» Не встигли за Аміряном зачинитися двері, як Малюта схопився і, натягнувши джинси, відразу сів за комп'ютер. За годину ємна на півтора друкарських аркуші доповідна і короткий сценарний план дій на чотирьох аркушах були готові. Згідно зі сценарієм високих російських гостей, необхідно було довгенько потримати в приймальні першої особи держави, а коли ті геть сказяться від кричущої неповаги, спокійно запустити їх у височайший кабінет. Хазяїн повинен виказати повну зневагу і не подати руки, мотивуючи це тим, що він шахраям, які приїхали грабувати його народ, руки ніколи не подавав і надалі подавати не збирається. Слухай, прямо Шекспір. І руки не подати. І в живому ефірі всьому народу і показати цмокав язиком Геворг, що повернувся на той час. Ай, шайтан, ну просто клас!
Може, про злодія трохи перегнув, а? Дивлячись на екрани за спини приятеля, запитав Малюта. А ти гадаєш, він не злодій? Злодій, звичайно. До того ще й масон. Ну, то й хай все залишається, як є. Великий ще й сам щось намудрує. Виводимо текст. Однак підписувати не будемо. Мало де цей папірець може вирнути завтра. Ось так. Я полетів на високу доповідь. Дорогий товаришу рятівник. Малюта не хвилювався. Не сподобається ця ідея. Народимо нову. В голові у нього вже крутилося з півдесятка різних задумок. З нічев'я він взявся читати місцеву пресу, котра видавалася поки ще й російською мовою. Читав і відверто потішався. Екзерсиси місцевих умільців пера майже як дві краплі були схожі на вікоповний часопис Корея часів Кім Ір Сена з його хрестоматійним епосом. У червоного кулеметника Лі закінчилися патрони, а вороги все ближче і ближче, і тут над самим вухом розгубленого бійця прозвучав натхненний голос товариша Кіма. «Ти ж комуніст, синку!» І кулемет зататакав з новою силою. Малюта, який останнім часом багато їздив по колишніх радянських республіках, був вражений, до чого ж хутко колишні партійні лідери, перейменувавшись з перших секретарів ЦК в довічних президентів, опустили своїх підданих ледь не до середньовічного рівня. Убожство і безвихідь панують навколо. Народ деградує і, варячись у власному соку, починає закипати в сліпій люті, вбачаючи джерело своїх нещасть у підступах якихось міфічних ворогів. Байська влада все це чудово розуміє і безсоромно експлуатує примітивний і вічний девіз занепалого Риму – хліба і видовищ. Звичайно, це гасло і нині яскравим полотнищем майорить над світом, тільки ось замість природного хліба з живого колосся пропонується генетично модифікована жуйка, а замість колізеїв – телескринька та всесвітня павутина. І виходить зовсім нерадісна картина. В Америці високий техногенний рівень примітивізації людей та їхньої свідомості, а тут на просторах колись не осяг. Гоблінізації всього світу. Щоб хоч якось позбутися від невеселих думок, що, мов, таргани лізли до голови, Малюта подзвонив додому. В різних пенатах все було спокійно, лише Катька довго і з якоюсь нехарактерною для неї статечністю доповідала про те, що йому кілька разів телефонували зі Старої площі і просили, як з'явиться в Москві, обов'язково зайти до Таніної звитяги Ігорівни. Таким незвичайним іменем цю енергійну жінку обдарував батько-фронтовик, генерал і незламний комуніст. Коли нещасний ветеран довідався, що його улюблена донька пішла працювати до ненависних демократів, а потім і зовсім в адміністрацію партійного ренегата і всеросійського алкоголіка, дід образився не на жарт, від доньки прилюдно відмовився і попередив, щоб навіть на цвинтарі ноги її не було. Звитяга ж, успадкувавши батьківський непохитний характер, була природженим чиновником. Розумна, чіпка. Вона не по-жіночому тримала удар, будь-яку доручену справу могла повернути в потрібний для неї бік і завжди здобувала перемогу. «Не можу ж я з таким іменням у переможених бути», – любила повторювати вона.
Цікаво. На кий біс я й здався, думав Малюта. Але душу новина ж все зігріла. Виходить, не забули. А раз не забули, можна на щось сподіватися. Ніде правди, діти, бовжувати йому вже добряче набридло. Та й роки вже не ті. Час було щось вирішувати. Чи домагатися повернення на держслужбу, чи заводити свою справу, якийсь свій бізнес, в якому він мало що тямив і тому боявся, як чорт ладану. Можна було, звичайно, й далі нічим не обтяжному ось так пливти за течією, перебиваючись випадковим заробітком і боязко виглядаючи старість. Он у Катьки, при всій її нелюбові до влади, і то нотки надії забриніли в голосі. Одна річ – чоловік на персональній машині їздить, інша – відставник з мізерною пенсією. Геворг повернувся надвечір. Щоправда, періодично він телефонував, підбадьорюючи, мовляв, усім усе подобається, всі в захопленні, чекаємо самого, поки що зайнятий. Може, продовження рахноми, пише. Нарешті двері розчинилися. І Малюта побачив, що приятель сяє, мов різдвяна ялинка, тож без слів стало зрозуміло, що їхня авантюрна вигадка прийнята керівництвом. Усе. Кричи «Ура!» підняв руки над головою Геворг. «Що? Невже затвердили?» усміхнувся Скураж. «Не тільки затвердили. Маховик вселенської образи вже щосили запущений. Тримай, це тобі!» реготнув Омірян і врочисто дістав зі свого вічного, як у Жванецького, потертого брунатного портфеля чималий пакунок. Малюта розгорнув поліетиленовий пакет, і на стіл висковзнули, мов зелені рибки, 7 пачок 100-доларових купюр у банківській упаковці. Ну, ніфіга собі. А чого так багато? 2 твої, 2 мої, він став кучкувати, а ці 3 премії чи що? Друже, це все твої. Кровно зароблені грошенята. А що понад договір? Щедрість сонця. Ти жартуєш. Малюта пройшовся по кімнаті і, розкинувши руки, гепнувся на канапу. «У нас такими речами не жартують», – підморгнув Геворг і з усмішкою розвалився поряд з другом. «Ну, якщо не жартують, то, може, мені справді варто на постійняк до вас прилаштуватися?» «Обрізатися ви наче не примушуєте, тож я з великим задоволенням потрудився б для блага народу пустелі». Малюта підвівся і тепер стояв біля столу, машинально перебираючи пачки грошей. «Ні, ви гляньте, як ми заспівали, і куди лише гобліни поділися?» «Та заспокойся ти, жартую я». Помітивши, що Малюта насупився, підвищив голос Омірян. «Тільки ось постійняк твій накрився великим котлом для готування плову. Ти гадаєш, я, оцінивши весь розклад, не став просовувати інтереси свого армійського кореша? Погано йти думки про мене. Нас 5 в кабінеті було». Він 10 хвилин думав, а потім видав. «Краще, каже, професійного авантюриста в разі потреби запрошувати зі сторони, ніж тримати у себе під боком. Добром, мовляв, це ні для нас, ні для нього не скінчиться. Так що, друже, робота зроблена, оцінку ти отримав високу, ось твій квиток до Москви. Літак за 1.5 години. Якраз є час відзначити твій дебют на нашій гостинній землі. Де там відзначати? Мені ж ще в готель треба заїхати, розрахуватися», – заквапився Скураж. «За все заплачено. Малюто Джана, речі твої разом з подарунками секретаря Національної ради безпеки доставлять прямо до літака. Ти, Бешиєва, хоч пам'ятаєш, з яким у літаку сюди летіли?
Він, до речі, самому твій тост переказав. Навіть про авіаскакуна не забув. Скакуну у нас, сам розумієш, святе. Так що Біктан Абишевич теж приїде тебе проводжати. Ти тільки не зітхай. Кому сьогодні легко? Наливай імениннику. Сумно, звичайно, що ти, придурку, так хутко ідеї винаходиш. Геворг засмучено розвів руками. Виходить, через тебе нам як слід поспілкуватися не вдалося. Навіть і не з'їздили нікуди. Малюта трохи хвилювався. Простягаючи своє старе посвідчення офіцерові охорони, мало що могло змінитися на старій площі за цей рік з хвостиком. Може, маленький, обтягнутий брунатною шкірою шматочок картону вже втратив свої магічні властивості в стінах цього дещо похмурого брудно-сірого будинку. Службову ксиву після того, як Скураша звільнили з ради, треба було здати кадровикам. На даїшників, мов свята вода на чортів. Капітан, що охороняв головний вхід у нетрі вітчизняної бюрократії, по-казенному втупився в розгорнуту перед ним кірочку, злегка доторкуючись країв пальцями, ніби ладен був якоїсь миті вирвати її з рук незаконного власника. Потім таким же уважно, невидющим поглядом вивчив фізіономію малюти, трохи зіщулився, даючи зрозуміти, що процес ідентифікації в його мозковому центрі завершується, і, втрапивши до захожого всяку цікавість, автоматично промовив. Проходьте. Хол першого під'їзду нічим особливим не вирізнявся. Тут, як і раніше, витав патріархально-більшовицький дух, котрий не тільки не вивітрився, але останнім часом, здається, навіть посилився. Неозброєним оком було видно, що пофарбовані в невразний колір стіни не бачили ремонту вже років з 15. Праворуч своїм звичним життям жив книжковий кіоск, біля якого виникла імпровізована галерея, сформована з портретів гаранта Конституції впереміж з іконами. Дивне сусідство не могло бути випадковим у цьому невипадковому місці. Чиновний люд зобов'язаний був знати, за кого слід молитися передовсім. Ліворуч підсліпувато притулився невигадливий гардероб. Біля стіни під великим дзеркалом стояли низькі дерев'яні лавки, оббиті дермантином. Підлогу застилав неяскравий, добряче вичовганий килим. Прямо був вихід у похмурі парадні сіни, котрим сизі колони й постійні сутінок надавали схожість з жертовником якогось язичівського храму часів пізньої античності. Два лицьові і два тильні ліфти безшумно розвозили відвідувачів по поверхах, при цьому одна з парадних кабін була спеціальною. Викликати її міг лише начальник певного рангу, власник спеціального ключа. Один з шести поверхів вважався режимом, куди була потрібна додаткова перепустка чи спецпозначка у посвідченні. В колишні часи тут розташовувалися кабінети найважливіших членів Політбюро ЦК КПРС. Сьогодні в них затишно розмістилося вище керівництво адміністрації. На цьому поверсі завжди панувала майже гробова тиша. І нечасті працівники чи відвідувачі пливли безгучно, наче безтілесні тіні у присмерковому осліпленні кривих коридорів. Малюта, якщо випадала така потреба, йшов на засекречений поверх, глибоко вбравши голову у плечі, як колись у дитинстві вночі на сільському кладовищі, і намагався якнайшвидше залишити лихе місце.
Однак сьогоднішня зустріч йому була призначена саме в цих чертогах. Станіної Скораж познайомився під час останньої виборчої кампанії, коли напівживого царя, мов надувну ляльку, возили по містах і селах Неосяжної. Малюта не задарма, звичайно, імітував у його штабі кипучу діяльність, спрямовану на підтримку державного президента з боку однієї з солідних громадських організацій. Переступивши поріг приймання першого заступника глави адміністрації, а саме таку посаду після дивної перемоги на дивних виборах обіймала за протекцією всесильної дочки царя його знайома, він промовив: «Здравствуйте, я Малюта Скураж. Мені призначено». «Доброго дня, Малюто Максимовичу, сідайте, будь ласка». На великий подив Малюти розпливлася в найпривітнішій усмішці секретарка. «Звитяга Ігорівна вас чекає. Зараз закінчить розмовляти по телефону, і я доповім. Вам чай або каву?» «Байдуже», опускаючись в крісло, відказав він. «Хвилиночку, здається, вже звільнилася. Звитяга Ігорівна, в приймальні Скураж Малюта Максимович». «Гаразд. Проходьте, будь ласка», – махнула рукою усмішлива секретарка і, поклавши на важіль трубку внутрішнього зв'язку, додала: «Я зараз зварю вам каву і принесу». Таніна вийшла за столу і дружно обняла Скураша. «Привіт. Добре виглядаєш. Немов загорів. Де був?» «Доброго дня, звитяга Ігорівна. Куди ж ви все молодієте? Навіть незручно при такому солідному кабінеті». «Ні, не легше. Вигляди екіпіровка на всі п'ять». «Оближ кондового солдафона і себе корчити», повертаючись в нове місце, з усмішкою промовила чиновниця. «Ну, сідай. Розповідай, як живеш, чим займаєшся». «Та так, живу, хліб жую», відухнувся Скураж. «Хто за що платить, те й роблю. Я чула, ти Плавському партію створювати допомагав, а зараз його губернаторські вибори консультуєш. Не без того вже, ти ж якось треба. Правда, останнім часом, коли перемога стала очевидною, як Божий день, там і без мене консультантів вистачає навіть злишком». «Ви там часом не посварились?» Зазираючи в очі Малюті, сторожко поцікавилась господиня кабінету. «Он тобі кави принесли, а заодно, може, й мені припаде». «Звитяго Ігорівно, кавник великий на всіх вистачить», стрельнувши в бік Скураша оченятами, прощебетала і, явно демонструючи худою свої довгі ноги і круті стена, рушила до дверей. Ох-ох-ох! Осмішливо дивлячись її слід, їдко проспівала Таніна. «Я її точно коли-небудь вижену. Мужики до мене приходять, а вона їх все норовить у ліжко затягти. І що вона в тобі такого знайшла? Може, і мені варто придивитись? А то за цією роботою вже забувати починаю, що баба. Ти хто за зодіаком?» «Скорпіон?» Чомусь трохи зніяковів Малюта. «Ну, тоді все зрозуміло. Глоба каже, що мужики цього знаку – добрячі коханці. Класна кава, геш?» «Наскільки пам'ятаю, це ви велика пошановувачка чорного напою, а для мене великої різниці нема, що заварна, що розчинна кава. Все одно після неї мене в сон хилить». Зрадів нагоді змінити тему Малюта. Тим часом Таніна продовжувала його уважно розглядати. «Тож, коли ти Судячи з усього, розмова має бути серйозною», – прикидав подумки Малюта. «Та не бачились ми вже давно. Як перший тур почався, так він у Москві не був. А в Єсейськ я не літав. По телефону розмовляв десь кілька тижнів тому. Не про мене часом?» – несподівано спитала Таніна. «Та нічого б це», – здивувався Малюта. «Він, по-моєму, і не знає, що ми знайомі». «А ти що, не чув?
Він же саме десь з півмісяця тому назвав мене в одному з телеінтерв'ю легковажною дівчинкою з рожевим бантом. І уяви, саме цього дня я припхалася на якийсь прийом у рожевому костюмі із рожевою витребенькою на голові. Стоїмо всі гуртом біля величезного телевізора, НТВ-шні новини, дивимося. Всі ж хвилюються, що там у Єсейську. Не тобі пояснювати. Губернія ключова. Від неї до Москви один крок. І тут цей твій гусак як зареве про рожеву дівчинку, котра кує лихо на нього і лєводом на млин його основного конкурента. Ти уявляєш, що було далі на цьому довбаному фуршеті? Всі ледь от сміху не попадали. Мені потім говорили, що йому якась сука підказала, буцімте у мене є рожевий костюм. А я потім дома в істериці до ранку билась. Костюм цей дорожезний, до речі, власноручно покраяла на смуги і в сміттєпровід спустила. Наривлася. Та хіба він після цього мужик? Невже ж так його у військових академіях навчали до жінки ставитись? Не повіриш, як згадаю, так досі тіпає. Та облиште, Звитяго Ігорівно, просто випадковий збіг, а на язиці він справді гострий і невитриманий. Ви б чули, як він перли в Парижі перед вищим світом старої російської еміграції видавав. Князі, графині, побитий міллю цвіт дворянства, всі в старечому маразмі ахають, охають, ах, генерал, ах, майбутній Колчак, ах, визволитель Росії, ах, російський дегуль. Ну, наш миротворець розм'як, на радощах добряче хильнув справжнього французького конячку, та й урізав благородному зібранню з усією пролетарською ненавистю все, що він про них думає і як оцінює їх недавнє захоплення горбі і нашим президентом. А під кінець для унаочнення ще й геть непристойним характерним жестом продемонстрував, як він буде усіх їх мати. Який жах сплеснула в долоні Звитяга. Він же тоді був секретарем Ради національної стабільності, вищий державний чиновник. Ото ганьба! Ні сорому, ні совісті йбо. І в що? Невже так просто і показав? А що йому було втрачати? Знизав плечима Скураш. Він уже, видно, відчував, що його хутко приберуть. Та й Бог з ним. Хоч він у нього й не вірить. Звитяго Ігорівно, зласкавтеся. Скажіть уже, нащо викликали? А то я, поки додому летів, собі весь мозок вивихнув. А, до речі, де це ти був? В Єсейську, може? Невже ж би я став вам так нахабно брехати? Ви лише телефонну трубку зніміть, і вам миттю повідомлять, куди і навіть з ким я літав. Осінніми каракумами вирішив помилуватися. Служив я там колись дуже давно. Дедалі то важче. Скандал із шельфом і газовиками, либонь, твоя робота? Малюту аж під прийняв. Та які ще газовики? Я з колишніми армійськими друзяками 3 дні так газував, що дома собака від вихлопу ледь не задихнувся. Так для чого все-таки кликали Звитяго Ігорівну? Вдруге поспішив відійти від небезпечної теми Малюта. Ти глянь на нього. Правди обценьками не витягнеш, а все нервить до стінки приперти бідну жінку. Навчили вас в академіях, що найкращий захист – напад, от і старайтесь. А щодо Захарева і його газу, то й хрін з ним. Може, швидше попруть, а то вже зовсім закрався, втратив усякий сором. Та що там стосовно шельфу? Колись. Малюта ніякого помішував у чашиці кав'яну гущу. Прикро, похитала головою Таніна. Виходить, не довіряєш? А те, що ця справа без тебе і твоїх дружків не обійшлася, мені й так ясно. Тут і до ворожки йти не треба. Грошенят хоч пристойно заробив. Та кажу ж я вам,
тоскно правив свої скураж. «Гаразд», – труснула головою звитяга. «Не довіряєш мені, бреши далі. А я ось тобі, між іншим, збираюся довіртись. І не просто якісь там бабські соплі, а справді важливе для країни діло. Мені тебе, до речі, позитивно рекомендували дуже різні люди. Навіть дивно. Я точно знаю, що деякі з них один одного на дух не виносять. А про тебе відгукуються добре. А це, повір, в наших колах показник. Одне слово, поручилась я за тебе перед керівництвом. Підведеш? Накладу головою. У Єсейському краї наносять другий тур виборів. Те, що Плавський його виграє, ясно всім. Ставлення твого колишнього начальника до Кремля і до мене, зокрема, м'яко кажучи, хрінове. Я розумію, може, в нього на те є свої цілком об'єктивні підстави, але інакше ні я, ні хтось інший. Поводити себе не могли та й права не мали. Буду до кінця з тобою відверта. Скураж зобразив непевний жест, а вона продовжила. У всьому, що з ним трапилося півтора року тому, винен тільки він сам і його божевільні радники. Вони з якогось дива вирішили, що влада вже упала їм до рук, зауваж, зовсім безпідставно вирішили, спираючись винятково на одному їм відому логіку. Невже важко було прорахувати, що мільйони, які хтось уклав у його третє місце, вимагають певного відпрацювання? Те, що він сам у когось брав, це крихти. На них ми й уваги не звертали, а ось основну масу. Вона на секунду багатозначно затнулася, мовляв, оціни важливість моменту. Усе. Почесне звання рятівника вітчизни і трону були б йому забезпечені зі всіма дивідендами в майбутньому, що випливали звідсіля. Цього від нього чекали. На це сподівалися. Знаєш, не я одна. Багато хто тоді в ньому зневірилися. Але все це лірика. Та Ніна явно сердилась. Її настрій потрохи починав непокоїти малюту. Так ось, сьогодні ситуація не менш складна. Сьогодні йому знову може випасти козирна карта, і він справді підтвердить своє звання повного ідіота, якщо цього не зрозуміє. Ну, по-перше, нам зайвої напруженості в країні не потрібно. По-друге, майбутні вибори не за горами. Ось і роби висновки. Що було, те минулося. Однак стосунки з керівництвом найбільшого і знакового регіону вибудовувати нам, хочеш того чи ні, все ж доведеться. Так що летітно, малюто Максимовичу, в Сибір і спробуйте переконати Плавського в необхідності зустрічі зі мною. А я вже, наступивши на горло своїй смертельній образі, постараюся провести його скрізь, де треба. Розумієш, про що я? Звитяга поривчасто встала з-за столу і заходилася снувати по кабінету. Сьогодні це надто важливо. Чому? Може, коли-небудь і розкажу. І головне, Таніна, впершись руками в кришку пристанного столика, присунулася в притул до закляклого від напруги малюти. Зустріч повинна обов'язково відбутися до інаугурації. Пнися зі шкури, крутись дзигою, обласкуй кого хочеш, але в Москву його достав. Легко сказати достав. Скориша аж голос захрип. Самі ж кажете, що дуру в нього хоч відбавляє, якщо упреться, марна справа. Але ж спробувати можна, раптом наважився малюта. Тільки тоді з вас гроші на відрадження і гонорар.
Ну ти геть знахабнів. Може тобі ще й відрядження виписати, а ти його у плавському штабі відмітиш і до звіту прикладеш. А потім, шановний товаришу, вас уже з півроку в якийсь штату вивели. А ксива діє? Усміхнувся Скораш. Попросив за тебе нервоти, от і діє, з помітною гордістю в голосі, заявила звитяга. Грошей дам. Вона здістала з шухляди стола довгастий конверт. Тут небагато, лише на квитки й готель. Про гонорар поговоримо, коли повернешся. І помовчавши та, немов би прикидуючи, варто це сказати чи ні, додала. Малюто, від результатів твоєї поїздки залежатиме дуже багато. І насамперед для тебе особисто. Здавалося, що Єсиськ готується до громадянської війни. По місту день і ніч гриміли музикою та слоганами, обвішані передвиборними плакатами вантажівки. Найняті байкери із знаменами кандидатів на списах снували околицями, мов, революційні самокатники. На перехрестях значних міських магістралей та майданах вирували нескінченні мітинги. Промовці, змінюючи один одного, поплюжили своїх опонентів, аж гай гудів. Іноді словесні баталії переходили в справжні бійки, лунали надсадні жіночі крики, гуділи міліцейські сирени, заливалися свистки, гумові кийки глухо молотили по згорблених спинах. Найбільше в цих бійках діставалося ветеранам війни та пенсіонерам. Вони зі своїми червоними знаменами уклинювалися в перший ліпший мітинг і починали злагоджено скандувати. Єльцинську банду під суд! Жидомасони геть з Русі Святої! Без зубов поверни украдене в народу! Поплавець ставленик Москви! Мітингувальники кидали переконувати червонопузих, і кожний намагався перетягнути їх на свій бік. Але стергани, котрим усе одно вдома не було чого робити, дітей молодь не народжувала, а садити картоплю на городах було ще рано, вперто стояли на своєму і коли що наїжувалися держаками знамен. Вони, мов ратники на Куликовому полі, вмить з інтернаціоналом переходили в наступ. Коли налітала міліція, і всі кидалися в розтіч, старим часом перепадало. Потім у машині швидкої допомоги, нюхаючи на шатир і ковтаючи сльози, вони гірко скаржилися молоденьким медсестрам з байдужими очима на свої старечі долі, а їм усе повторювали, мовляв, сиділи би краще дома, то й цілішими були б. Проте їм не сиділося вдома. Їм хотілося поваги до їхньої старости, голодного дитинства, страшної юності і просякнутої чорним потом зрілості. Однак, як не дивно, поступово більшість із них перейшла на бік Плавського. Варто було західному сонцю торкнутися навколишніх пагорбів, як сибірська майже безсутінкова ніч накривала витягнуте вздовж ріки місто, а на його вулицях з'являлися підпільники, спеціально найняті команди, що розклеювали ліву та іншу крамольну агітацію. Про що тільки ошелешені городяни ранком не довідувалися про кандидатів у губернатори? Як уже тут розібратися, де правда, де напіввигадка, а де несосвітенна брехня? Підливали масличко вогонь і центральні ЗМІ. За тиждень до повторного голосування авторитетна московська газета «Секретні новини» добру половину шпальт присвятила особистості Беззубова, котрий, виявляється, все життя бореться зі своєю притлумленою гомосексуальністю та іншими природними комплексами. Мозок у простого громадянина кипів, мов паровий котел, готовий вибухнути будь-якої миті.
Але найстрашніше, що сталося з мешканцями багатющого краю, цієї колись великої табірної держави, то це те, що в їхніх душах поселилася смута. Розділ